Львівська обласна рада закликає законодавчо заборонити діяльність Української православної церкви Московського патріархату. Заяву про це обласні депутати ухвалили на сесії. Обранці переконані, діяльність Української православної церкви Московського патріархату підриває територіальну цілісність, соборність та державність України і спрямована на підтримку геноциду українського народу. Ми розуміємо, що це ворожа церква, і якщо деякі прихожани, ну, внаслідок певних обставин цього не розуміють, то ми мусимо в час війни, в час жорстокої війни звернутися до держави, щоб це заборонили на законодавчому рівні. Поки обласна рада проголосувала лише звернення про заборону Московського патріархату, міські депутати вже створили ухвалу про заборону, яку голосуватимуть на найближчому засіданні. Також обласна рада підтримала рішення відомого підприємця та почесного президента ФК «Рух» Григорія Козловського про складання ним депутатських повноважень. Раніше Григорій Козловський пояснив своє рішення тим, що у час повномасштабної війни в країні є нагальніші справи, аніж політика.